Сьогодні 15 березня, і знаєш, я до тебе прийшла віртуально з такою темою, і я не можу з цією темою піти до людей з мого століття. Я не можу. Це буде така відеорефлексія тобі. І рефлексія, що таке рефлексія? Це людина задає питання, потім шукає на нього відповіді, і коли вона запитує в першу чергу, а що б ти зробив, так? Що б ти зробив, аналізуючи це питання, і які ти бачиш шляхи виходу, так? І, власне, коли я даю відповідь на це питання, на цю тему, про яку я буду говорити, що б я зробила, і які я бачу виходи, то я так само, мабуть, реагувала, як люди з мого століття. Тобто, з 21-го я б так само, не знайшла б якогось розуміння цих вирішень, якби це не те, що якісь викликає змішані почуття, ці висновки або результат, що робити, тут навіть я не бачу якоїсь такої можливості для якогось компромісу, якогось дискусії я не бачу сама. І я не очікую від інших цього. Але разом з тим не озвучити це я не можу. Не можу. Але кому це озвучити? От кому це озвучити? Як я сама його озвучую, я сама не можу це якось так запакувати в свою голову. В своєму столітті я не можу. Цими знаннями, які є на сьогодні, я теж не можу. Добре. Сьогодні ще 15 березня. У моєї бабусі сьогодні було день народження. І в більшості тим, ким я сьогодні є, то я їй завдячую. Вона була дуже хороша людина, дуже світла людина. І колись я зніму окреме відео. Але добре, сьогодні тема не про неї. Сьогодні буде тема оця така складна. І знаєш, я тобі скажу так, що почнемо з того, що я не екоактивіст. Хоча сьогодні, зважаючи на стан екології нашої, всі б, мабуть, повинні були бути в першу чергу екоактивістами. Хочуть вони цього чи не хочуть, треба було починати з цього. Я не є екоактивісткою, але в побуті, те, що я можу, та інформація, яка вже до мене дійшла, відклалася, висновки, які я собі зробила, я принаймні намагаюся в побуті це застосовувати. Економити воду, електрику, газ, використовувати енергозберігаючі лампочки, сортування сміття, це, звісно, це навіть не обговорюється номер 1. Пластикові ці пакети, це для мене такий біль, мені аж по шкірі іде, коли я бачу ці пластикові пакети. І того я торбинки завжди маю. Торбинки, якщо йду на ринок, то купую
яблука, там огірки, все просто в цю торбу. І кажу, не давайте мені цих пакетиків, цього пластику. Ну і люди, ну але ж це яблуко, воно ж, це ж тобі не риба в олії. Яблуку нічого не станеться. Ти прийдеш його, помиєш, шкірку здереш і з'їсиш. Ну тобто його ж можна помити. Наш його кульок в кульок. Ну, отак люди роблять. Але залежно від країни, яка це країна. Так от, то в мене ці торбинки з тканини, вони зі мною, я намагаюсь в них все кидати. Овочі, фрукти локальні купувати, це так. Одяг, є в мене одяг, який я... Повно одягу, я не знаю, коли я його зношу за життя, чи ще зношу. Тобто, щось нове купувати вже немає, ну, мені немає сенсу. Може, там ще пару футболок колись, окей. Ну, білизна, це ясно. Це білизна, шкарпетки мусиш купувати. Хоча, хто як, я не знаю. Але з таких речей, якихось я маю на увазі, то мені того, що я маю, що лежить, ніколи не ношено, мені вистачить. Взуття теж, яке б воно не було, але купувати нон-стоп якесь нове теж я вже не бачу сенсу. І там книги я люблю книги тримати в руках. Це ще мій такий біль мій. Люблю я книгу потримати, бо я виросла на книжках з паперу. Але вже електронні книжки, звісно, теж читаю там на аплікаціях, в додатках. Тобто це не проблема. Так в побуті я намагаюся якось зберегти те, що ми маємо. Ну і багато людей кажуть, що ми там не впливаємо на спалахи на сонці, як крутиться земля, ми не можемо це змінити. І, звісно, це таке. Ми, як крутиться земля в іншу сторону, ми її не перекрутимо. І як там спалахи на сонці, з яка в них частота, ми теж не маємо на це впливу. Але що цікаво, що люди порівнюють непорівнюване. Тобто можна порівнювати кота з зеброю, але це завжди буде кіт і зебра. Тобто мова взагалі не про те. Є локальні екосистеми, які в кінці творять одну глобальну екосистему. І те, як будуть виглядати ці локальні екосистеми в найближчі десятиліття, залежить, власне, від людини. Та можуть сказати, що от пожежа, от на сонці спалах, в лісі пожежа, наприклад. Це ж природньо. Так природньо. І в цієї екосистеми в лісу, якщо ця екосистема не пошкоджена, вона в неї передбачено, як вона реагує на пожежу. Тобто частина якась згорить, але цей попіл, він піде знову ж таки цій системі на відбудову. І це коріння, воно лишиться. А якщо ми просто прийдемо, вирубаємо ліс, то ти цю всю систему, по-перше, цими колесами ти її переїдеш. Там не лишається ніякого попілу, нічого. Ти просто його вириваєш все з землі. Тобто, якщо це природна пожежа, то ліс відновлюється. А якщо ти вириваєш все, цю систему, в якій ці мікроорганізми живуть, так? Ну, то як воно може відновитися? Ну, але ми ще дійдемо до цього. І в цьому контексті я думала, що кожен з нас може зробити в тій ситуації, яка сьогодні є, так? Тобто ми можемо бути в побуті більш свідомими, це кожен може зробити. І це дає багато екосистемі. Тобто, якщо ми цей пластик
природа ж не знає, що робити з цим пластиком. Вона його не приймає, вона його не перероблює. Він може розкладатися там 400 років. Тобто він як є, так і він просто збирається, нашаровується. Він нікуди не зникає. І хто що може зробити, так? І ти так думаєш над цією темою, от я можу там в побуті ці речі зробити, я роблю. І потім ти... Чого взагалі так виникає? Є, звісно, всі ми вже достатньо поінформовані, що відбувається. Хто не поінформований, я не знаю, як там з ним сталося. Але всі мають зараз доступ до інформації в відкритому публічному доступі, що відбувається, яка ситуація. Тобто, і є в людини такі речі, з нею відбуваються. Наприклад, теж, що вона хоче бути ближчою до природи, так? Хоче і бути на природі, там йде в ліс на пробіжку, чи йде в парк. Садить там в себе на балконі якісь томати, якусь зелень, петрушку, окріп, хто що, квіти, вазони. Там перетворює дехто на джунглі вдома, перетворює кругом все так зелено. Як деякі люди показують фотки, як в них вдома скільки цих рослин, то ти думаєш, вау, справжні такі джунглі. Тобто людина має домашніх улюбленців, які для них дуже-дуже дорогі. Людина хоче доторкнутися до дерева, відчути його на дотик, цю поверхню, чи до каменя, так? Чи до трави там. Людина хоче пекти щось сама, наприклад, хліб пече. Це все я так собі рефлексуючи називаю фантомними болями. За чим? За чим фантомними болями? Або сни ще сняться, що про природу. І це приємні сни. Зазвичай там про воду, або там людина літає. І я от собі думаю, це фантомні болі за чим взагалі в тебе людина? За чим? За природою, так? Ось є ж природа, так? Є парк, є ліс, ти можеш піти. Як-не-як, яка б ситуація не була, природа далі є, вона існує. І от я себе далі інформую з відкритих джерел. Що це за природа? І є часто таке, що люди ще йдуть в гори, так? Дуже часто йдуть в гори, там, щоб відчути вагу свого тіла під рюкзаком, побачити ці краєвиди, просто йти ногами. Йдуть в гори теж. І це можна розглядати з різних точок зору. А можна це все об'єднати, що людина хоче бути ближчою до природи. Це зрозуміло. Ми, як еволюціонували, правильно сказала, еволюціонували, так, то ми ж еволюціонували де? В лісі. Наш дім був прадавній ліс, тобто це були мільйони років, так? Це був наш дім. Це не був бетон, це не було помешкання на 8-му поверсі. Ні, це був ліс, прадавній ліс. Це був наш дім. Як біологічного виду, так? І це я собі так пояснюю сама для себе, що це такі болі, фантомні болі за тією природою, з якої ми вийшли, якої вже немає. І я кажу сама до себе, як немає. Є парки, є ліси. Добре, інформуємо себе далі. Що це за ліси, що це за парки. І візьмемо Україну, візьмемо Європу.
лісів, наприклад, в Польщі 30%, в Німеччині може трошки більше, 35-36%, в Франції десь 31-32%. Україна, лісів там менше 16%. Зараз скільки лишилось, я взагалі не знаю. І я ж себе так переконую. От є ліси. Як-не-як, яка б ситуація не була, але ліси є. І коли я читаю, що це насправді таке, що це за ліси, що це за парки, власне, тут ця інформація мене шокує. І може це моя особиста проблема, а можливо треба було на уроках географії бути більш уважнішою в свій час. Такі в мене прогалини. Але про це ніхто і не говорить, власне. Або я не чую цього. Тобто, що я маю на увазі? Бо зараз мені, кожна людина скаже, слухай, тут я вже з тобою далі йти не можу, я не можу не погодитись, що парк – це не природа, що ліс – це не природа. Який би він там не був, скільки в нього там не було сміття, засмічений чи забруднений, так? Я вже тут з тобою далі ментально не погоджуюсь при всіх моїх еластичних підходах, спробах тебе зрозуміти. І я погоджуюсь з такими аргументами, бо я теж себе не можу зрозуміти, бо це природа. А парк – це природа, дерево – це природа, так? І ми йдемо далі, інформуємо себе, що це за природа. Ці всі парки в Європі, в Україні – це фермі лісів. Це не прадавні екосистеми. Так? Лишились в Карпатах, в Румунії, в Польщі. Це десь 1% в Європі цих. Біловезька чи Біловезька пуща в Польщі, так? Національний парк. Там природа незаймана, так скажемо, прадавня. Це оригінальна природа. Природа планети, так? Яка вона була, яка вона дійшла, яка вона зберіглась. Все решта, ці всі ліси, відсотки, які я назвала в Україні, в Європі, це все ферма лісів. Тобто це висаджені штучно екосистеми, і там переважає певний вид дерев. Це не є різноманіття дерев. Це є штучно підібрані в Польщі, наприклад, сосни, в Німеччині це буки, тому що сосни ростуть швидко, можна використовувати деревину, і вони в Німеччині так само, Хольцвальд. Тобто вони створені з певною метою і посаджені, так, ми бачимо, тик-тик-тик-тик-тик. Тобто це не є ліс як жива, це є жива екосистема, але вона є штучна. Тому ці ліси зараз не витримують тих умов екологічних, які є. Їх в Німеччині короїд їх з'їв, так, їсть. Бо там має бути не тільки бук, мають бути інші види дерев, щоб ця система пережила ці катаклізми, які на неї, які випадають там на її долю, так? Так само, як пожежі, наприклад. А якщо це штучна екосистема, то вона тобі тих природних катаклізмів вона не переживе. І там в ній мають бути не тільки один вид дерев, а ще й мають бути і рослини, і тварини. Різні види, не один вид. І ці всі екосистеми їх насаджують, їх чистять. Все, що
впало забирають. Тобто, власне, в цих повалених деревах далі росте мох, ростуть гриби, тобто 30% цього лісу вони живуть в цих повалених деревах і вони треба лісу. Цей весь ліс чистять, цю кореневу систему нищать цими тракторами. Тобто, така ситуація. І якщо я повертаюсь знову ж таки, найбільше, що мене отак от вразило в саме серце. І знову ж таки, може б воно мене вразило на уроках географії, якби я слухала викладача, вчителя нашого уважніше, можливо, мене б ще тоді це вразило. Ще раз мене, і це не смішно, вражає зараз в такому віці, що це все штучні фабрики лісів. Це все штучні фабрики лісів. Парки, то взагалі там зрозуміло, що це посаджено, підстрижено. Це штучна екосистема. Тобто є Франція вся під виноградниками. Там є в Франції, наприклад, приватні ліси. Але, знову ж таки, там все по плану, що там має рости, коли його чистять, що там має рости. Тобто, знову ж таки, це не є натуральна сама себе екосистема, яка живе і розвивається за своїми натуральними правилами. Ні, цього немає. І якщо ми йдемо далі, і ти так про це все думаєш, і інформуєш себе далі, шукаєш інформацію, є на землі прадавні ліси, які лишилися, наприклад, в різних частинах світу, в Марокко, органові ліси, так? В Азербайджані, в Америці, в Японії, в Тасманії, Амазонка, звісно, Нова Зеландія, Австралія. Там можна знайти ще ці первинні екосистеми. І чому вони збереглися? Чому в Європі їх немає? Якщо ми копнемо в Європі, так, то почнемо там середньовіччя, 11-13 століття. Монахи сказали, що ліс – це хаос, треба цей хаос опанувати. Розчищаємо цей ліс. Звісно, це одна з причин. Розвиток склавиробництва для худ, ясно. Люди просто грілися, бо треба було на чомусь готувати, якось себе гріти. Флоти, 3000, 4000 дубів ішло, щоб зробити один флот, так? Наприклад, в Англії. 3000-4000 дубів на дні моря лежить. Так. Тобто цей ліс почали знищувати ще тоді, цей, який був в Європі. Потім Перша світова війна, Друга світова війна, на бліндажі, грітися знову ж таки на окопи, винищили під час воєн технікою, ясно. І так маємо те, що маємо в Європі сьогодні. І потім оці лісопосадки, які ми бачимо кругом по Європі, їх посадили, щоб відновити ці місця, які були знищені в Першу, Другу світову війну. Так? Ось так ось. Ці штучні екосистеми, в яких вже немає ані тих звірів, ані тих рослин, ані тих дерев, ані того ґрунту, ані тих зв'язків між деревами їхнього коріння. Цього немає і немає вже давно. Немає вже давно.
Тобто не тільки в 21 столітті. Воно зникло не в 21 столітті. Якщо ми подивимось ті ліси прадавні, які вижили, ті частини тих лісів, так? То чого вони вижили? Вони вижили там, бо або це було недоступно людині географічно, там, чи скелі, на скелях, чи ці ліси, техніка туди не доходила, людина не доходила, наприклад. Або ці дерева масивні секвої в Америці, що їх пиляли 2-3 тижні. І якщо це дерево впаде, воно на ці друзки розсипається. Тобто техніки тоді не було. І економічно було невигідно їх взагалі чіпати. Або ще третій варіант в Японії, або як в Марокко, що дерева вважалися священними, що там живуть, наприклад, духи, божества якісь. Так, в 17 столітті в Японії був такий закон «одне дерево, одна голова», тобто, що люди не могли їх так вже знищувати, як в Європі. А в Марокко, наприклад, арганові ці ліси вижили. Частина того, що це важкодоступні місця, а з другого боку місцеві люди зрозуміли, що це дерево може прогодувати покоління. Твоїх дітей, наступне покоління, ці плоди цього дерева, ця олія, так? Тобто, що тобі економічно невигідно їх знищувати. І теж це були теж дерева священні місця, і там не можна було чіпати природу. Ось такі причини, чому природа вижила. І, звісно, сьогодні по всьому світу різні організації намагаються зберегти ці частинки ще цього прадавнього світу, але він далі бореться за своє існування, тому що під ним знаходяться різні копалини, наприклад, гірничодобувні компанії хочуть до них добратися, або місцеві, наприклад, хочуть розширити цю територію під пасовища своєї худоби. Ну і от тепер доходжу я до пункту. То яке вирішення я бачу? Яке вирішення? Ну, от, власне, і через це, через відповідь на це питання я не можу піти до людей з мого століття і не можу очікувати від них того, що вони мене зрозуміють. Бо, чи я можу це припустити, уявити? Я теж не можу. Я теж скажу ні. Я теж скажу ні. Але який тоді вихід, реально вихід, без прикрас, без применшення? Так? Який реально вихід, щоб воно дійсно працювало? І я собі задаю це питання, і я бачу відповідь таку, що ти береш цю природу, яка є, і ти лишаєш її в спокої. І ти запитаєш, що значить лишаєш в спокої? Ну, так є ж ліс, там у нас є території, ліс, там, де тварини мають свою територію в лісі. І це не те. Ти береш, от уяви, береш частину, що я маю на увазі? Ти береш частину землі, і ти не береш там поле, стадіон. Ні. Ти береш, наприклад, якусь таку частину землі в масштабах, що це може бути 1 країна Європи, 2 країни Європи, 3 країни Європи. Так? От такі масштаби. І ти лишаєш оцю територію для природи. І ти лишаєш,
От, як це можна збагнути? І ти лишаєш її не на 10 років, не на 20 років. Ти лишаєш її на 100, на 200 років тільки для природи. Це значить, що ти не входиш туди, не перевіряєш, які тварини розмножились, які ні. Ти там не садиш нічого, якісь види. Ні. От ти її лишаєш такою, якою вона є. І 200 років на цю територію ти не входиш, не перевіряєш, хто вижив, хто не вижив, чи пожежі, чи ні. Не ставиш камери, не їздиш, не прочищаєш ліс, не заселяєш туди нові види тварин, чи птахів, чи рослин. Ну от хто на таке погодиться? Хто скаже, то що ти пропонуєш віддати таку територію землі на такий відрізок часу, на таких умовах, щоб вона відновилася при такій кількості населення на землі, так? І те, що проблема ресурсів, вона гостра. Так? Тобто нічого ти з неї не береш. Ні від тварин, ні від рослин, ні ягід, ні від водойм, ні від землі, нічого, ніякого ресурсу ти звідти найближчі 200 років, скажімо так, не споживаєш взагалі. І хто на таке погодиться? Хто на таке погодиться? Я на таке погоджуся. Ні, я теж скажу, ну слухай, це вже, ти вже взагалі так, межі еластичності вже перейдені давно. Я ж теж не погоджуся. Ну ні. Ну, як людина звичайна, так, яка є там побут в соціумі, я теж не погоджуся. Але якщо от я піднімаюсь над своїм 21 століттям, дивлюсь далі, ну, отакий вихід, от тільки такий я вихід бачу, а решта ми можемо, звісно, ми можемо там сортувати сміття, і це правильно, це треба робити. Принаймні те, що ми можемо, так? Принаймні це хоч. Але от ті масштаби, які ми робимо, чи вони дійсно... І знову ж таки, я нікого не кажу, що це все даремно, я не хочу, це не мій посил цього відео. Просто я собі для себе дивлюся реально на ці масштаби, які вони є. І що реально можна зробити так, щоб воно працювало дійсно. І відповідь така, що ніхто на це не погодиться. Ніхто не погодиться лишати такі території стільки десятків, сотні років незайманими. Ніхто. От так от. Але людині, екологія така на землі, ці екосистеми, що їй треба зробити цей крок. Їй треба зробити цей крок, бо якщо знову ж таки підніматися над своїм століттям і дивитися в майбутнє, на майбутні покоління, з чим воно стикнеться? Отак от. І ж ніхто не скаже публічно, і я й не закликаю нікого, і я теж би так не вийшла. Знову ж таки, чого я? Бо це ж, це нереально. Може б воно і працювало, але хто погодився на таке? Я ж би теж на таке не погодилася. Але як тоді відновити цю природу? От як її відновити, щоб вона дійсно відновилася? А не тільки там десь підправити щось, так, щоб воно не завалилося до кінця вже. Хтось має відповідь на це питання? Не знаю, я не знаю. Отак от. Але суть така, що
що ти знаєш, що люди в моєму столітті задумуються над цим. Ну, ми ж розуміємо, що будуть після нас. Будуть після нас, і вони так само хтось може буде дивитися на 21 століття і шукати відповіді, а чому так? Чому так відбулося? Чому я живу в умовах, де прадавних територій, нетикальних, це малі відсотки у масштабах планети. Чому до того дійшло? Як так сталося? В кого запитати? Ну, ось такі мої роздуми. Такі мої роздуми. І я розумію, що ж без цього б і не було прогресу, не було б там розвитку науки, медицини, техніки. Це ж теж воно все взаємопов'язане. Ну, якщо скажуть, якщо тоді там лишити в середньовіччі, то сьогодні б цього всього комфорту, який ми маємо, ми не мали б. Це зрозуміло. З одного боку. А з другого боку, чи були б якісь інші шляхи? Інші шляхи, наприклад, будувати з каменю, розвивати, були ж мельниці, так, які працювали від вітру, від сили води, розвиватися в цьому напрямку. Звісно, б такого комфорту, який є сьогодні, не було. Але от яка його ціна цього комфорту, так? Цей одяг, який лежить, я ж його не зношу до кінця життя. Так, не зношу, він просто буде лежати. Або та техніка, вона ще ж може служити довго, але купують нову. І це з одного боку я нікого не оцінюю. Бо, в принципі, ми всі живемо в цих умовах, і ми всі до цього дійшли, і ми всі це робимо. Ну, мало хто там це не робить, я маю на увазі. Споживаємо більше, ніж насправді ми можемо спожити. Ну, тобто, я про себе, в першу чергу, я говорю теж про себе в цьому плані. А з другого боку, чи були якісь стежки, шляхи не такі, з не такими витратами, не такими затратами, де можна було б зберегти більше цих лісів, тварин, води. Ну, може б можна було піти цими шляхами, а ми не пішли, як людство. Ось так ось. Ну, тобто, якщо ти дивишся зараз в році 8106, то знаєш, що, ну, ми, мабуть, люди впираються в стіну оцього, до чого вони прийшли, і шукають відповідь, і не бачать відповіді. Тобто, та відповідь, яку я бачу, яку я озвучила, то, напевно, вона була б дієва. Ну, я собі так думаю, логічно. Але це вже не ті масштаби сьогодні, коли це можна, цей варіант запустити. Ну. Так що. І того я кажу, що ця природа навколо нас, вона є, ліси, парки, але це далі, я кажу, це штучна природа в порівнянні з екосистемою натуральною. Це дуже бідна екосистема. Вона далі екосистема, але ти не можеш, вона не в порівнянні з тим різноманіттям, яке є в природі, натуральне. І тому, ну, скажи людині, що парк – це не парк, що це така собі екосистема. Ну, хто мені скаже, знаєш що? Ну, парк – це парк, ліс – це ліс, це далі природа, так? Так. Ось такі мої думки.
І з одного боку ти далі ти робиш те, що ти можеш в побуті, так? Бо це має сенс, однозначно має сенс. А з другого боку, ти бачиш цей масштаб, ти розумієш, що в нас було і чого в нас вже немає. Так? І ніколи, я не бачу, щоб воно повернулося в найближчі 100-200 років. Воно може повернутися за таких умов, якщо ти лишиш його в спокої. Але ясно, що його ніхто в спокої ніколи не лишить. З тим темпом, в якому ми живемо сьогодні, ті цілі, які ми ставимо сьогодні, воно не йде в цьому напрямку абсолютно, і в таких масштабах ні. Тобто, принаймні такі думки в людей є. І я думаю, що багато людей, бо це вже ж, це не можна не помітити, не розбачити, так? І теж люди, мабуть, собі думають, такі думки є в них в голові. Що далі, як далі? А як майбутнє покоління, як їм буде? Які вони дають відповіді, як вони це бачать для себе, як вони це собі пояснюють. В мене такі думки з цього приводу. Я так це бачу.